Вітаю, друзі! В ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні у нас в гостях актор Євген Скрипник. Женю, вітаю! Вітаю! Розкажи, будь ласка, чим зараз живе театр? Чи вже показуєте ви вистави? Взагалі, чим зараз займаєтесь? Так, театр повернувся до свого, ну скажімо, природного ритму, темпу і способу існування. Наскільки це можливо на сьогодні? Від 25-го... травня ми запустили репетиційний процес і вже, слава Богу, з 28 числа почали давати вистави. Тобто 28 в суботу і 29 травня у нас були дві вистави. Слава Богу, минули вони без сигналу тривог. Про повітряних тривог, так, тому все відбулося за належним чином і ми тому дуже щасливі. Скажи, якщо зможеш пригадати, який у вас був репертуар до початку війни, і який він буде зараз? Чи змінився він і як? Ну, по-перше, хочу спочатку сказати, що я говорити можу тільки від свого імені як актор. Тобто всіх деталей я не знаю наразі, але наскільки бачу, то трішечки репертуар у нас, ну, так би мовити, відкоригувався. Тому що деякий матеріал на сьогодні він або не є актуальним, або є суперечливим з певних точок зору, і аби уникнути в першу чергу усіляких неприємних нюансів, або ж образити кого-небудь, чи військових, чи, можливо, переселенців, чи, можливо, взагалі якось негативно відкласти якусь негативну думку глядача про нашу роботу, про авторитет театру. Я так розумію, що деякі вистави в нас трішечки почекають поки що. Але, в принципі, основна наша, так би мовити, ударна група вистав, вона в строю. Ми сподіваємося, що актор, тобто глядач сьогодні піде в театр надихнутися, трішечки прийти до тями. Тому що театр, як і література, як і музика, він нас повертає в нормальний ритм життя, в нормальний духовний стан. І я сподіваюся, що всі, хто до нас прийдуть саме по це і отримують цю от порцію, скажімо так, натхнення і з задоволенням підуть додому. Тобто можемо трохи так проанонсувати. От сьогодні, наприклад, якщо глядачі захочуть переглянути одну з вистав, що це за вистава буде, яка її назва? У нас найближча вистава буде в суботу, це 4 червня, це буде «Мала сцена», Ясміна Реза, арт. У нас називається вистава «Не залишайте без нагляду друзів». Це комедія про трьох друзів, мала сцена, доволі душевна. Тобто для людей це не видовищна вистава, це мала сцена, це вистава, її треба слухати, її треба смакувати, тобто для людей таких пильних. А відразу буквально в неділю це буде велика сцена, буде «Циганка Аза», одна з найяскравіших наших вистав, мюзикл. Тому всі, хто ще не запланував або планують, субота, неділя, кожної суботи, кожної неділі, а театр чекає вас на свої вистави. А також в п'ятницю у нас є така приємність. Ну, відносно вона приємність, тому що ми знаємо, що сьогодні з Херсоном. І «Мельпоме на Таврії» живе, слава Богу. Фестиваль далі дихає. І більш того, він перескочив якусь межу, якусь загороду і вийшов далі. І я, чесно кажучи, до цього дуже радий. Це специфічний формат, але він, мабуть, дуже необхідний зараз, тим більше для підтримки Херсонської області, Херсонського театру, всіх людей, які знаходяться зараз в окупації, щоб вони розуміли, що нехай це географічно зараз у них там ця окупація, але Україна з ними. Да, ми єдині. Ми єдині. І тому якраз я ж кажу про що. «Мельпоме на Таврії» виїжджає за межі Херсонської області, це буде фестиваль по всій Україні і наш театр також бере участь у фестивалі 16 червня з виставою «Вічний закон материнства» за п'єсою Володимира Венеченка «Закон». Так що ми дуже щасливі, що ми долучаємось до цієї, я вважаю це місією навіть, місії продовжити життя усіма силами фестивалю «Мельпоме на Таврії» і тим самим показати руському міру, що йому тут зовсім нема що робити. Так, йому тут не раді зовсім. Скажи, наше місто, область прийняло багато переселенців. До вашої команди хтось доєднався з інших міст? Оскільки театр, скажімо так, був на паузі цей довгий час, то потік людей, я знаю, є в місті, і навіть кадри професійні театральні теж через місто перетікали. Але
переважно люди йдуть далі. На сьогодні в нас поповнення чи доповнення, як правильно сказати, навіть не знаю, а двоє наших колег, які, до речі, давно, колись, мабуть, близько там 80 років, я точно не пригадаю, вони поїхали з міста, з нашого, поїхали в Харків, а сьогодні доля їх повернула назад. Я сподіваюся, що їм тут буде комфортно. Це Женя і Дмитро. Ми дуже їм раді, це подружжя. Так що я сподіваюся, що не одні вони до нас навіть приїдуть. Можливо, ще в нас тут з'явиться підтримати нашу команду, тому що театр цього зараз потребує. А хтось поїхав, можливо, там за кордон? Так, декілька людей, наскільки я знаю, від'їжджали, скажімо так, з метою евакуації аж в країни Євросоюзу. На сьогодні я не хотів би називати прізвищ, тому що достовірно мені невідомо, але наскільки я знаю, кілька людей, мабуть, не повернуться. Я достовірно не можу сказати, але, ну, на жаль, така картина є, тому що і я не то, що не збираюсь когось звинувачувати, а такою є наша реальність сьогодні, це треба прийняти. Кожен і кожен набирає для себе, як йому зручно, абсолютно комфортно і безпечно. Скажи, чи є якісь обмеження, чи повні зали можуть збиратися людей зараз? На превеликий жаль, театр не має свого укриття, власного. Я знаю, що деякі театри в Україні так і працюють, вони мають своє укриття, воно розраховане на певну кількість людей, і просто глядач, який приходить на вистави, під час повітряної тривоги спускається разом з персоналом театру в укриття, і з огляду на ту кількість місць, на яку розраховане укриття, люди наповнюють свою залу. У нас, на превеликий жаль, в приміщенні власного укриття немає, тому ми змушені і особисто, тобто персонал театру, змушений виходити в найближче укриття, і всім глядачам ми також змушені пропонувати інше укриття, яке знаходиться поблизу театру. Але ж, мабуть, перед початком ви попереджаєте глядачів, куди однозначно їм? Ну, по-перше, ми дуже довгий був процес і важкий, наскільки мені відомо, з питань влаштування цього способу існування, вироблення цієї процедури. На сьогодні ми навіть її активно намагалися розповсюджувати в соціальних мережах своїх. І обов'язково перед початком вистави також звучить в запису голос нашого актора Олександра Ярошенко, який розказує всім, чого чекати і як треба буде діяти у разі сигналу про повітряну тривогу. Якщо коротенько, я скажу, повітряна тривога, на превеликий жаль, змушує всіх нас вийти, покинути приміщення театру і прийти до найближчого укриття. Найближче до нас – це клуб «Вельвет», там є укриття доволі непогано обладнане. Ми переміщуємось туди. Але, в принципі, ми не можемо людей змусити йти в те чи інше місце. Так. Хтось залишається на вулиці, наприклад. Хтось прямує в інше місце, хтось близько живе, йде люди додому. Це ситуація. Точніше, цього ще не було, слава Богу, але я розумію, що так може бути. Бо я подібні випадки бачив під час інших повітряних тривог. Я ж кажу, я бачу, як люди гуляють під час повітряних тривог на вулиці. Вони, звісно, пильнують, але все одно життя якось продовжується. Хтось взагалі не зважає, я цього, правда, не розумію, але, ну, це вибір людини. Так от, якщо повітряна тривога, сповіщення про повітряну тривогу буде перед початком вистави, і актори, і персонал обслуговуючої вистави, тобто всі цехи, йдуть в укриття, і ми пропонуємо глядачам теж прийти в укриття. Якщо цей сигнал не тривалий, тобто до однієї години, ми повертаємось до роботи і по готовності починаємо виставу, показ вистави. Якщо ж повітряна тривога сповіщається під час вистави, вистава, на превеликий жаль, зупиняється, ми знову-таки всі виходимо і йдемо в укриття. Якщо знову повітряна тривога триває не більше 60 хвилин, ми повертаємось, працюємо виставу далі. Так є за планом. Якщо ж сигнал повітряної тривоги довше звучить, години, то, на превеликий жаль, ми не маємо, по-перше, комендантська година, по-друге, транспорт і так далі. Тобто, аби не ризикувати ні людям і нам не затягувати час перебування на робочому місці, ми змушені вистави це будемо переносити. Ми дуже сподіваємося, я кажу, ці дві вистави, які були 28 і 29 травня, вони минули, слава Богу, без сигналів. Ми хочемо вірити, свято віримо, що так і буде далі. Але повітряна тривога застала нас на репетиціях. Ну, процедура доволі проста, ми всі просто підіймаємось, виходимо з робочого моменту, переходимо в укриття, після завершення повертаємося, продовжуємо роботу.
Що стосується вистав, я ж кажу, ситуація така, на превеликий жаль, поки що. Може з'явиться якась корекція, буде проводитись цього плану, але наразі сказати точно не можу. Ну, тобто, наприклад, якщо люди переглянули половину вистави, лунає сигнал тривоги, тривога триває понад 3 години, наприклад, вистава не продовжується, а... Тобто люди вже не побачать кінець? Ні, вистава буде перенесена. Ага, вона буде перенесена. Однозначно, вистава буде перенесена. Точніше, мені не хочеться, щоб вона була перенесена, мені хочеться, щоб вони всі прозвучали і відбулися, як належить, в одному пориві. Ви починаєте з того ж місця, на якому закінчили? Власне кажучи, поки ми з цим не зіткнулися, я знову-таки, я не маю повного доступу до інформації, та, власне кажучи, це треба... мабуть, вирішити в ситуації. Звісно, це буде коректно і правильно почати виставу спочатку, тому що ну, цілісність звучання художнього твору, вона має витримуватись. Як буде насправді, нам невідомо. Також звучало питання, скажімо, якщо виставу ми зіграємо, майже все залишиться, скажімо, 10 хвилин до кінця, і звучить сигнал повітряної тривоги. І тривога тривала. Що нам робити? Нам переносити виставу заради 10 хвилин до завершення? Мені здається, що ну, це треба вирішувати буде по ситуації. Якщо ми будемо з глядачем переміщатися в укриття всі разом, я думаю, що живе спілкування, ми вирішимо, що вони скажуть, нам приємніше з вами поспілкуватися, дякуємо, виставу переносити не треба. Можливо, так. Деякі вистави так і завершуються в певних театрах, я знаю. Тобто живе спілкування з глядачем в укритті певною мірою компенсує виставу. Це виключно від ситуації. Ми живемо в такий складний час, коли прогнозувати щось або категорично щось стверджувати, я думаю, не варто. Як ще скажи наостанок, підтримуєте якийсь зв'язок з театрами з інших міст? Зараз спілкуєтесь? На особистому рівні, ну я ж кажу, я сьогодні тут як гість, як особистість, як актор, тому так, особисто, звісно, з певними акторами, з якими тримали зв'язок, намагаємось тримати. Ну, чесно кажучи, зв'язок більше тримається з якимись рідними і друзями, так, війна сколихнула нас. Ну, гаряче місце в нас – це Херсон, тому що в Херсоні живе наша родина. Зв'язок тримаємо дуже обережно, навіть іноді я от особисто, чесно кажучи, навіть як побоююсь зв'язуватись, тому що зайва якась увага до цих людей від нас може спровокувати щось. Я не знаю, що робиться з прослушками там, телефонних розмов. Зараз я знаю, що і інтернет там під контролем російських окупантів. Чого чекати, я не знаю. Херсон, це під Сумами також у нас родина є. У нас дуже багато з'явилося зараз друзів-переселенців, які приїхали до нас в місто, ми обзнайомилися в волонтерському центрі, вони роз'їхались додому. Тому так скромно, але тримаємо зв'язок, там, скажімо, Чернігів, той самий Харків. То зв'язок тримається, Західна Україна, ясно, що також за можливістю між друзями, між колегами спілкуємось скромно, але тримаємо зв'язок. Театри живуть. Якісь раніше, якісь активніше, якісь скромніше. Хтось повністю перейшов в укриття, а хтось працює на рідному майданчику. По-різному. Це такий час, коли, мабуть, і вимагати нічого не можна конкретного від театру. Тим більше, що це все-таки, вибачте, мистецтво. А мистецтво, яке працює за калькою, воно припиняє бути мистецтвом. Дуже рада, що мистецтво і живе, і розвивається попри війну, такий складний час. Женя, бажаю тобі і подальшому вистав без тривог, щоб все у вас проходило безпечно. А вас, друзі, прошу та закликаю купувати квитки, приходити на вистави, підтримувати наш театр. Нагадую, це був інформаційний марафон «Непереможний вітер».